У селах Київщини їх називають рідними і щотижня чекають. Столичні волонтери уже кілька місяців регулярно їздять населеними пунктами області з гуманітарною допомогою. Усе необхідне привозять тим, чиї домівки зруйновані ущент. Хоча минуло вже кілька місяців після деокупації, а люди кажуть, жити після руїни, яку по собі лишили варварські російські загарбники, дуже складно. В одному з містечок побувала наша Вікторія Покатілова. Продукти, ковдри, матраци, посуди, навіть побутова техніка. Усе це одним вантажем сьогодні приїхало у містечко, яке одне з тих на Київщині, що найбільше постраждали від окупантів – Макарів. І тих, хто все це привіз, місцеві знають вже дуже добре. Ми приїздимо кожного тижня в Макарів, тому що дізналися від однієї жительниці села, що тут дуже багато будинків ще зруйнованих. З усієї країни до нашого штабу надсилають посуд, ковдри, іграшки для діточок. Олександра разом з Ярославом і Іваном – лише частина великої команди з двох десятків волонтерів, що їздять Київщиною з квітня. Спершу допомагали людям за свій кошт, згодом долучилися благодійники. Сьогодні за списком ці троє мають об'їхати з десяток вулиць і віддати увесь вміст фургон. Фен взяли, кашки, памперси, ходунки взяли. Все, давай їхати. Білий волонтерський фургон вже вкотре зібралися зустрічати десятки макарівців. Що нам не привезуть, ми дуже вдячні їм. Ось мене повністю одягли. У нас нічого нема. Всім привіт, ким мені спіла подарувати. Дякуємо. На узбіччі сидить Давид. В дім його родини окупанти поцілили градом. Але в цю мить радіє привезеним солодощам. Пряники і ще банка квасолі. Задоволений. Більшість тут не просто забирає пакунок, а й вітає волонтерів як добрих друзів. У мене п'ятеро дітей, у мене син воює. Дуже вам велике дякую. І так як ми потребуємо, наші дітки невинні, теж страдають. Але ми сильні, Україна сильна. Техніку та великі речі волонтери привозять людям просто в дім, точніше в те, що від нього лишилося. Рушнички, фін. На вулиці, де узбіччя всипані уламками будинків, щойно забачивши волонтерського буса, виходять люди. Сьогодні їм привезли чайники, нагрівачі і навіть телевізор. Тим, в кого нема світла – свічки. А ось цій родині – матрац і подушки. Бо в нас нічого такого немає, навіть м'якого. На чому лягти нема. Тут ми їмо, передіваємося. Під цією сливою в родині Марини сплять по черзі. Даху над головою більше нема. Будинок, сарай, гараж, дві машини і дві кози заживо. Спалив російський снаряд, уламки якого досі лежать у дворі. Сім'я пристосувалася, своїми силами ремонтує погреб, що лишився. Але підтримка волонтерів, кажуть, неймовірно допомагає. Рада, що ви є такі, що вам допомагаєте. Важкувато, морально важкувато. То, що фізично ми люди трудящі. Кабачки, бери. Поділити. Віддячити місцеві намагаються чим можуть. Вже не маючи власної хати, пригощати нас яблуками з садка, вирішила і пані Ніна. Витерти моє судочко. Хату половину розірвали, ми вже давай тікати з погреба. Давай тікати з погреба, спасаєш внуків. Я взагалі місяць не говорила, внучка. Забрали все вже з душі. В душі боль. Вона не згасне, ця боль. Від домівки пані Ніни лишилася тільки ця лава. Та вони часто приходять сюди разом з онукою працювати в садку і на городі. Так, да, для мене була добре, допомагають. Але ж я теж про себе повинна подумати, і про діток, і про внуки. Посадили до 3 травня, вже ми маємо свою картопельку. Завзята пані Ніна взялася за ще одну відповідальну справу – збирати списки потреб по містечку від усіх, чиї домівки постраждали, а це більше сотні, і передавати волонтерам. Є вже нові запити. На зиму тоді вже, може, будемо теж просити, щоб бо зимної одежі ж в нас нікого ж немає. Ми так от нас є зимний одяг. Ми людям даримо посмішки, віру в майбутнє, віру в те, що все буде добре. Вікторія Покатілова, Максим Костенко. Дякую, сонечко, дякую. Програма «Вікна СТБ» – єдині новини.